Що йде час, і от як, мабуть, кожна людина не знає, на що вона здатна в різних ситуаціях, так, мабуть, ми, вчителі, не знаємо, на що здатні будуть наші учні в різних ситуаціях. Чому вчителька? Причому тут, де мають бути рідні, зниклих безвісти чи військовополонених, вчителька? Бо це вона вчила історії, і не тільки, того, про кого у березні-квітні 22-го вже розповідала нинішнім своїм учням. І сам наш герой, захисник-нацгвардієць до 24 лютого, потім воїн Маріупольського гарнізону, далі 20 безпросвітно довгих місяців військовополонений Олександр Сашко, як вона лагідно його називає, шанує Наталію Васильівну як дуже близьку рідну людину і дякує за виховання. Наступного після нашої зйомки дня надіслав їй подарунок, яким остаточно розвіяв сумніви щодо вибору героїні. Книгу Валерії Суботіної «Полон» із підписом авторки, яка дякує за виховання прекрасних учнів, і посвятою вдячного учня Сашка найкращій вчительці історії. В історичному класі, коли так багато годин із ними я проводила, то, звичайно, я про кожного з них пам'ятаю багато. Якщо якийсь позакласний захід, о, це Саша номер один, все, це костюм, це біла сорочка, це метелик ось тут, і він краще всіх. Ну, ці випуски, от 14-й, 15-й, 16-й, 17-й, я довожу, да, до Сашиного випуску, вони вже читали підручник історії, і уроки історії були інакші, ніж до 14-го року. Тому що читаючи про ці більшовицько-українські війни 18-го, 19-го років, вони читають цитати Леніна, і вони кажуть, Наталіся, начебто сьогоднішній день, начебто це про сьогодні. Ми не говоримо про теоретичну навіть частину, а саме про документи, які були в підручниках. Це їх вражало. Діти інакше стали сприймати історію. І інтерес до історії, він став зростати. Тому що діти стали сприймати це через ось цю призму свого життя. Ще не в полоні, ще він просто був вже поранений в Маріуполі. Ми з ним рідко, але спілкувалися тоді, коли в нього була можливість вийти на зв'язок. Це був десь кінець квітня, мабуть. У переписці це є, да, 22-го року, це все збереглося в месенджері. Я йому пишу, що Саша, сьогоднішні уроки я присвятила тобі. Ну, він вийшов на зв'язок після того, як деякий час він не виходив на зв'язок після поранення. І він пише, Наталю Сіні, я нічого такого не зробив, щоб присвячувати уроки мені. Переписка, яка тепер вже історія, за якою, немов пазлами, складаються події тих лютих березня, квітня і травня 22-го. Тоді кожне слово Сашка було на вагу золота і сповнювало вчительку надією. Настільки, що коли зв'язок пропав, коли дізналися про полон і втрапили в морок невідомості, вона продовжувала йому писати. В один кінець. З непохитною вірою, що він побачить, прочитає і відповість. Його чекали, його ми всі пам'ятали. Але от чомусь саме цей для мене повернення 31-го, воно виявилося несподіваним. От я не знаю, чекали, 31 січня цього року. От я не знаю, чекали кожен обмін, а цей обмін виявився якимось несподіваним. І коли тут мені присилають
ну, це, да. Я вже й не пам'ятаю, це було відео чи що. Да, відео мені, цей же Міша, чи, да, і тут, і все, і тут, і Лера, і тут. Потім він зателефонував, Саша, ну, це було просто взрив мозга, я не знаю, голова розірвалася, серце розірвалося, сльози потоком, тому що все дочекалися, і, ну, емоцій таких, радості такої неймовірної у нас не було, не знаю, просто скільки місяців. Він таке. Теж зателефонував? Так, да, в той же день, звичайно. Він той же день зателефонував, а на ранок до нього приїхала сестра, і вони вийшли до мене на відеозв'язок. І вже бо перший день у нього сідав у телефон, він там на декілька хвилин обізвався, все. А на другий день він зранку мені зателефонував, ми побалакали рано-рано, десь там о 7:30, а потім ближче до обіду вже на відеозв'язок, і вже на відеозв'язок ми ще з ним поспілкувалися вечором, ну, вже потім, да, часто. Те перше фото, відео, яке, да, у капелюшку, яке запам'ятала вся Україна, Сашу по цим першим фото і відео повернення від 31 січня. Мені здалося, що він, ну, такий же, да, тому що посмішка зразу. А потім, коли я вже подивилася на наступний день, коли ми спілкувалися по вайберу відео, зв'язку, на його очі я зрозуміла, що ні, це відкрився новий Саша. І да, він от зовні, обкладинка, це той же Саша, це от така, ну, людина відкрита для спілкування, він дійсно, він бере інтерв'ю у Монатіка, у Дорофеєвої на Хрещатику, він приймає участь у неймовірній кількості заходів в підтримку полонених. Просто в нього розписано все, в нього сьогодні операція, а завтра він уже приймає участь у якихось заходах, десь він то там, то ще десь. Значить, але він, звичайно, людина не міняється кардинально. Ніхто не міняється кардинально, стрижень залишається. Але він став іншим, він став глибшим, у нього змінилися очі. І ось наш Сашко, вже, мабуть, тепер більше я його слухаю. І що ця дитина пережила на все життя, і хватило б не на одну людину. І ось ця життєрадісність, ось ця жага до життя, його, мабуть, допомагала йому. І оця тяга до людей, адже він там тримався саме кращих. Декілька разів я чула ще тоді, коли він був в Маріуполі, в Азов, ну, там, на Азовсталі, що він тримається саме хлопців з Азову. Він каже: Андрюся, ви не уявляєте, що це за люди. І потім, уже після повернення, коли ми з ним спілкувалися телефоном, вайбером, і коли ми з ним зустрілися в Києві, він мені декілька разів повторював, що він тримався саме цих хлопців, тому що це хлопці надзвичайні. От хлопці-азовці. От ще раз повертаюся до його очей. Ну, я ж його знаю вже скільки, да? Часу. І, ну, мені його очі багато про що сказали. Такі глибокі, дорослі, не на 24 роки. Коли я запитала про улюблені місця, в Запоріжжі, от Запоріжжя все-таки в нього це те життя, яке до повномасштабного вторгнення. Звичайно, як у всієї молоді і в багатьох жителів нашого міста, це бульвар Шевченка, Биша і острів Хортиця. А коли я запитала, він тут же сам навіть сказав, Київ. Він каже: Наталіся, там, де прапорці. Він навіть не назвав геолокацію. Він сказав: там, де прапорці. Я кажу: їду туди один, я там стою, я думаю, переосмислюю, згадую
от те, що з ним відбувалося. Коли я слухала одне з ним інтерв'ю, Олю, я дозволю сказати, бо мене воно, мабуть, цей фрагмент вразив найбільше. Коли він в Маріуполі під отими шаленими обстрілами, вперше сівши за кермо вантажівки, де був повний боєкомплект, віз людей. Це були не військові, це були жінки, це були діти. І він розумів, що в кожну секунду туди можуть влучити. І вони всі загинуть. Він не стільки за себе переживав, як він розумів, що тут знаходяться цивільні люди. І взірветься оцей весь боєкомплект, і вони всі загинуть. Він їх всіх довіз. Але оцей момент, мені здається, там можна було подорослішати. За той проміжок часу, да, просто неймовірно. Тобто я така плачу не так часто, але я ревіла, коли я дивилася оці моменти, і я зрозуміла, звичайно, стає зрозуміло, чому ці очі стали такі дорослі. І мені хочеться, щоб у нього склалося в житті. І щоб наша Україна дочекалася перемоги, щоб ці всі переживання Сашка і тих хлопців, які зараз боронять нашу рідну землю, були недаремні, щоб ми дочекалися перемоги, миру, бо ми в того варті. І перш за все такі хлопці, як Сашко.